радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Шановні глядачі каналу СТБ, сьогодні ви дивитесь караоке на Майдані, де ми вас обов'язково порадуємо співом. Минулої неділі була абсолютно неспівоча погода, але передача відбулася, не сильно мене били. Торгова марка «Королівський смак», якість «Королівська ціна народна», оплески «Королівському смаку». Тому що, крім подарунків для фіналістів, переможець караоке на Майдані отримує прекрасний телевізор, королівський подарунок, 32-дюймовий, рідкокристалічний, плаский телевізор. От такенний, сказали ті, хто вже виграв і подивилися його. Друзі мої, казала мені Лена, редактор у мене найкращий редактор в світі, що Тая Повалій 10 грудня відмітила чергову свою 16-річну річницю. Таєчка, якби не твої пісні, я б уже давно пішов з Майдану, а так... Ти співаєш, ми співаємо, ти співаєш, ми співаємо. От така історія називається караоке. Давайте оплески Таїсі Повалій і вітаємо її з днем народження. І проспіваємо пісню, з якою колись я вперше почув Таю Повалій. Я не знав, що вона Тая Повалій, але потім дізнався. Слова Юрія Рибчинського, музика Олександра Злотника. Популярна в Україні пісня «Гай, зелений гай». Співають всі. Шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив я ти, мої очі сині гай, зелений гай. Обласки! І веселий голос гай, зелений гай. Там я спитав, що ж був, там любий як прийде розмай. Щасливий будеш ти, щасливий будеш ти, щасливий будеш, гай, зелений гай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, гай, зелений гай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу. Зелений гай, хай на твоїм весіллі лунає пісня, летять честь край. Ти щасливий будеш, грай, щасливий будеш, ти щасливий будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, зелено грай. Можеш не забути, можеш не забути, можеш не забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Зараз, по-моєму, йде прогрес. Можна танцювати. Щасливий будеш ти, щасливий будеш, грай, музику, грай, а мене...
українські пісні. Гай, зелений гай. Нагадаю, що ми сьогодні відзначаємо день народження Таї Павлі, яке в неї було позавчора, 10 грудня. Трьох я вже вибрав. Я сподіваюся, що хоча б двоє вміють співати і не підуть з яйцями з Майдану. Мужчина, як вас звати? Вадим. Вадим. Ірина. Дар'я. І Дар'я. Руса, білява і мужчина. І треба нам вибрати шатена каштанового або каштанову. Можеш. Ти щасливий будеш. Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, будь ласка, будь ласка. Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, грай, музико, грай. Мужчина. Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, грай, музико, грай. Я не думаю, що Тая Павлі замовила на день народження такого співака собі. Будь ласка. Ти щасливий будеш, ти щасливий. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, повні процвітай. А откуда? Будь ласка, откуда? З восьмої ноти, будь ласка, ти щасливий будеш. Ти щасливий будеш. Будь ласка. Ти щасливий будеш, ти щасливий. Ні, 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 друзі мої, мені здалося, що найкраще серед тих, хто зараз стоїть на Майдані, крім цих трьох, та і Павлі, і мене, співає цю пісню. Оцей прикольний мужчина, а чому? Дивись, яка в нього харизма, уж посміхнись. Друзі мої, знаєте, що таке харизма? Це коли я вибираю учасника в другий тур, не знаю, чому я його вибрав. Ось приклад. Як вас звати? Сергій. Сережа, не підведеш? Ні. Це не найкраща пісня, яку ти мені співати, правильно я зрозумів? Так. Да. Яка твоя пісня найкраща? У мене багато. О, ну давайте. Значить, таким чином у другому турі співає Сергій. Дар'я. Даша. Ірина. Ірина. Вадим. І Вадим. Оплески учасникам другого туру. Скажіть, будь ласка, хто не задоволений, що я не вибрав його в другий тур? Підніміть руку. Будь ласка. Будь ласка. Як вас звати? Аня. Аня, будь ласка, да. Вітаю Таю Павлі з днем народження. Таїсія Павлі, я вітаю вас з днем народження. Я співаю цю пісню гарно. Будь ласка, дайте мені шанс. Я вже стільки хожу, я дуже хочу. Таєчка, будь ласка, дасти їй шанс, добре, да? Будь ласка, ти не задоволена? Я хочу, щоб ви мене вибрали, бо я не знала слова, я вже другий раз на вашій програмі. Добре, я тобі дозволяю реабілітуватися. Привітаю Таю з днем народження. Я вітаю вас, Таїсія Павлі, з днем народження. Бажаю вам всього найкращого. Спасибі. Вона моя землячка. Вона твоя твоя землячка, да, будь ласка. А ти не задоволений, що я тебе не вибрав в другий тур? Ні, в мене буде стимул прийти до вас ще раз на Майдан. Я двічі був на зйомках, коли ви приїжджали до нас в Білу Церкву. І що, я тебе проігнорував? Ні, ви мені дали заспівати все-таки тайну пісню в першому турі. І нічого. І я знову приїхав сюди до вас, щоб знову заспівати на цьому Майдані. І є люди, які приїжджають до мене вже 12 років і ще жодного разу не співали в другому турі. Ну, в мене ще все попереду. Скільки тобі років? 17. Ну, буде 32, приходь, поспіваємо. Обов'язково. Будь ласка, Таю Павлі, вітаю з днем народження. Шановна Таїсія Миколаївна, я вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я, успіху, творчого натхнення і просто жіночого щастя. От так от. І все, більше незадоволених немає. Ваші оплески учасникам другого туру, які стоять перед вами.